Долучимо ще одну людину до нашої розмови. З нами на зв'язку є Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання. Пане Ігоре, доброго вечора. Вітаємо вас в етері 4-го. Бажаю здоров'я. Ми з Андрієм Сенченком говоримо про законопроєкт, який «Слуги народу» хочуть ухвалити, про оборонні закупівлі. Вони його в першому читанні минулоріч ухвалили. Ну і в цілому, і ширше про реформу нашої оборонної галузі. Хотілося би почути ваших думок стосовно того, наскільки от та стратегія, яку «Слуги» мають, і міністр оборони, який нині працює. На вашу думку, як ці люди, чи зможуть вони реалізувати хорошу, відповідальну в інтересах українського війська стратегію реформування? Ну, дивіться, перш за все, головна теза, яку хотів би сказати, що закон треба приймати. Не приймаючи закон на рівні розпоряджень міністра чи ще чого-небудь, у нас таке, так вибудоване законодавство, що одними розпорядженнями реформу не запустиш і державні оборонні закупівлі. От зараз не... про це подискутуємо. От, це перше. Другий момент. Ну, дивіться, чи треба нам реформа війська? Ну, коли виходять представники Міністерства оборони і кажуть, що нам потрібно оптимізувати кількість особового складу, це, розумію, да, під час війни нам потрібно оптимізувати кількість особового складу. Я хочу наголосити, що Збройні сили України на сьогоднішній день, ну, робилися останні запити, я зараз там не можу стати вже на дану секунду, але тим не менше мали 220 тисяч, ну, вроді би, 250 тисяч особового складу. Міністерство внутрішніх справ України має 347 тисяч особового складу. Ми оптимізовуємо що? Збройні сили? Тобто ми, воююча країна, хочемо оптимізувати кількість особового складу. Це от вам такі невеличкі тези щодо реформування. Другий момент. Ну, ви знаєте, я постійно на зв'язку з своїми хлопцями. Так, дійсно, є некомплект особового складу Збройних сил. Це правда. Некомплект військових частин. В деяких частинах некомплект сягає кричущої позначки, там 30-40% некомплектно. Це про що говорить? Колосальна деморалізація особового складу. Коли кажуть, вибачте, коли починаємо, ми бачили кадри, коли президент приїжджав на Волинь, і ми бачили кадри, і це весь, вся мережа інтернету гуділа, як солдати знову підмітають, розганяють були, калюші з дороги на честь приїзду президента, приводять там, ну, займаються паркохозяйственними роботами. Я перепрошую. Це прийшов совковий командуючий, і в нас діє сьогодні совковий механізм, совкові підходи. І в цій ситуації, про які ми Збройні сили говоримо, про які реформи ми говоримо, солдат знову з мітлою замість автомата, він має на полігоні, вибачте, призивник чи не призивник, неважливо, він має з полігона не вилазити в часи передишки, поки хлопці на передовій дають нам цю можливість передихнути і обучати особовий склад. Ну, це претензія, пане Ігоре, до кого? Це ж не до президента, мабуть, до командира цих солдатів. Ми зараз говоримо про Верховного Головнокомандуючого. Як то, до кого це? Це до Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. Він верховний, все, від нього залежить все. Пане Лапін, дякую. Так, Андрій Іванович, я хочу про те, що люди йдуть з армії. Я просто, готуючись до інтерв'ю, знаходила вашу цитату одному із ЗМІ, де ви сказали про те, що теж люди йдуть з армії через наявність демотивуючих факторів, і це відбувається не тільки зараз. Але достатність мотивує. Так. Так, власне, чому? Які основні на все-таки причини того, що йдуть? Відповім, але... Пане Ігоре, зараз одну секунду. Пане Ігоре, по черзі, будь ласка, давайте по черзі. Трошки репліка стосовно приймати закон чи ні про оборонну закупівлю. Безумовно приймати, але оскільки дискусія точиться вже рік, то я кажу, що за цей рік вже можливо було врегулювати багато питань, якщо не було волі прийняти закон. Тобто, не чекаючи чогось, вже діяти. Тепер, з точки зору демотивуючих факторів, ну, ви знаєте, армія почала розбігатись десь приблизно наприкінці 16-го року. Тобто, до того йшли вверх, а потім почали ті процеси, коли люди пішли з армії. А чому? Чому? Ну, гроші, безумовно, грають певну роль. Тобто, ну, є вже така статистика, коли скільки треба платити, наприклад, контрактнику, рядовому контрактної служби. На мій погляд, для того, щоб цей аргумент не виштовхував його з армії, треба платити приблизно 1,5 рази вище зарплатню, ніж середня по країні. А в нас, і це якраз в 2016 році було.
після чергового підвищення, коли це було в півтори рази, а десь наприкінці 2016 року воно вже з'їхало там практично до 1,1-1,2. А восени 2018 року цей показник вже був 0,9. І тоді, вибачаюсь, ну всі люди, да, є родина, яка каже, слухай, а навіщо, ну тут охоронцем супермаркети поряд, ти будеш постійно вдома і отримувати більше грошей. І Польща тобто, це є. Гроші, але це не єдине, тому що для військового, от, ви якби визначили питання, а як нам рухатись в НАТО? В тому числі це питання відносення держави до військового. І якби суспільства і держави до військового, і відносини внутрі армії, тому що вона залишається, Ігор правильно казав, що вона залишається ну таким осколком радянського війська. Я начальник, ти дурак, це головний принцип, який і досі працює. І коли ми кажемо про відносини держави, ну от умовно кажучи, є така пільга, яка свого часу була введена указом президента Порошенка, а потім там були вже нормативні акти, що якщо батьки, хтось з батьків захищає країну, то дитина має право на пільгу для навчання на бюджеті. Так ця пільга, ну це вже якесь божевілля. От я спілкувався з ректором одного вищу, ну тому що до мене звернувся там батька дитини, який воює вже там другий раз за контрактом, військовий лікар. І мені кажуть і ректор, а потім колишній міністр освіти, каже, ну так пільга, так, такі прийняті документи, що якщо дитина поступає і приносить справку про пільгу, то пільга діє. А якщо дитина за півроку її принесла, вона вже не діє. Я кажу, вибачаюсь, дитина, якщо вона рік провчилася, потім батьки пішли на фронт. Давайте, пане Ігорю, дамо репліку. Пане Лапін, прошу, бачу, ви тягнете руку. Я закінчу попередню тезу. Значить, з приводу, я повністю не погоджуюсь, що люди почали там втікати з армії з 2016 року. Це вже якийсь сюрреалізм. Давайте будемо відвертими. Я вам скажу, коли все почалося. Почалося все після того. Наприклад, я скажу от про свій підрозділ, да, батальйон «Айдар». Наші хлопці вризлися в Горлівку. Наші хлопці 400 метрів зайшли на територію Горлівки і прокопали траншеї і окопи на передових позиціях. Тобто ми просувалися завжди вперед. А коли тобі кажуть, попри те, що треба залишати позиції і відходити, тому що там ми придумали сіру зону, якої не існує в природі навіть, ні в яких юридичних документах, розумієте, то в цій ситуації це і є деморалізуюча складова. Друге, по закону про державні оборонні закупівлі, що він робить? Є секретні речі, а є надмірно засекречені. Надмірно засекречені дають привід для корупції, тому закон про державні оборонні закупівлі потрібен конче. Тепер останнє, з приводу пільгів. Я перепрошую, тут нещодавно хтось нас там в зелених наголосував про пільги переселенцям, взагалі без ЗНО. І всі сказали, що це браво, ми ж маємо боротися за уми наших дітей. Хоча ті пільги в них були, тільки трошки не в такому розширеному форматі, як сьогодні. Тобто це є в нас особлива каста тепер. А я скажу з приводу пільг для дітей-учасників АТО. В мене мій боєць, Мороз, рядовий, до речі, нещодавно книжку написав. Він воював за контрактом, вчитель історії. Він все життя, він з 14-го року, з першої хвилі пішов на війну. І його дочка поступала вчитися в Київ. До речі, я вам скажу, інститут Поплавського. І на честь даного закладу дитина вчилася безкоштовно. Це є нормально, поки батьки не можуть забезпечувати своїх дітей, тому що вони воюють, а це були добровольці. І наостанок з приводу заробітних плат. Я перепрошую, на сьогоднішній день солдат на передовій, навіть і на сьогоднішній день, на момент закінчення моєї каденції як народного депутата 8-го скликання, солдат на передовій, рядовий Збройних сил України, батальйону «Айдар» отримував 25+, тобто 25 тисяч гривень. Це була заробітня плата, ну, скажімо так, велика чи маленька, це вже питання інше. Ті, що дійсно в тилу, отримували в два рази менше. І тут питання, уходили з армії чи уходили з передової? Так от я вам скажу, як робили хлопці. Якщо вони заходять на передову, 9 місяців вони сидять на передовій, а потім його, вчителя історії, виводять на полігон,
і на цьому полігоні починає діяти отой, за який ви говорили, Сувок, то він, звичайно, цей контракт не буде на цей період полігона підписувати, бо дозволили на півроку контракти робити. І він в цій ситуації закінчував старий контракт, йшов на 3 місяці додому, до жінки, до дітей, вчитель історії. А потім, як тільки батальйон знову мали виводити на передову, йшов, підписував контракт і знову йшов на передову. І таким чином, в принципі, комплектація підрозділів була. А на сьогоднішній день з метою оптимізації в нас іде скорочення Збройних сил України. А оптимізація потрібна чому? Тому що люди демотивовані, тому що на передовій, ще, ну, перепрошую, я зараз не хочу казати за багато підрозділів, але є місця, де, вибачте, патрони під облік видають. Ну я перепрошую. Пане Лапін, тобто, почули ваші думки? Так. Дякуємо дуже, що ви доєднувались до нас. Ігор Лапін, народний депутат 8-го скликання.